Акції жовтих жителів у Парижі президентові Франції Еммануелові Макрону нагадали кадри з місця воєнних дій. Про це він сказав під час засідання Кабінету міністрів. А також додав, що не розуміє позиції тих політиків, які підтримують протестний рух. Нагадаю, французи виступають проти підвищення цін на пальне із квітня наступного року. По всій країні пройшло понад 1500 акцій. Цієї суботи жовті жилети намагалися штурмувати урядовий квартал у Парижі. Силовики застосували водні гармати та сльозогінний газ. За увесь час протестного руху загинуло 2 людей, понад 500 дістали поранення.